Житло як покарання. У Дніпрі діти-сироти роками стоять у черзі на квадратні метри. А коли нарешті їх отримують, їдуть позиватися до суду. Бо в кімнатах, які виділила міська влада, жити неможливо. Чому, розкажуть наші журналісти. Станіслав Бугайчук – круглий сирота. Ще 18-річним став у чергу на соціальне житло. Через 5 років дочекався – 13 квадратних метрів у гуртожитку спального району Дніпра. Але радості, що має власне житло, не відчув. Не була устроєна кімната, тобто проводка горить, пол треба міняти, стіни в плесенях. Бачите, навіть тут двері, помаха її нету, все. Можна було б зробити ремонт, але Станіслав – студент, і єдиний його дохід – це 2000 гривень стипендії. На цю суму не розженешся. Тут мінімально навіть. Нужно затратити 150-200 тисяч для того, щоб благоустроїти цю кімнату. Те, що пишеться в законі, і те, що робиться зараз, це здивательство над дітьми-сиротами. Соціальне житло торік отримав і Роман, теж сирота. Має першу групу інвалідності. Але чиновники цього не врахували. Дали кімнату на 5-му поверсі у промисловому районі. 16 квадратних метрів з обдертими шпалерами, грибком і дірками в підлозі. У мене сустав входить, виходить, він трьоться. І коли він трьоться, от ці всі болі, спазми, мені, от зараз ми можемо наблюдати, то, що у мене ноги трусяться. Це йде вже, починається приступ. І коли я починаю об цьому всьому говорити, у мене сльози наворачуються. Тому що просто не хочу жити в таких умовах. Домогтися справедливості хлопцям допомагають юристи зі столиці. Кажуть, історії Романа та Станіслава не поодинокі. У роботі справа 17 хлопців, які отримали житло, але переїхати туди не можуть. Зараз готують спільний позов до суду. Готуємо адміністративний іск проти горсовета в адміністративний суд Дніпропетровської області, ціллю якого буде признання бездіяльності горсовета і щоб суд обов'язав горсовет виконати свої прямі обов'язки, забезпечити житлом цих дітей-сирот. Черга на соціальне житло величезна, кажуть юристи. Лише сиріт у ній 650. Поки що на всіх них знайшлася тільки одна квартира і 11 кімнат у гуртожитку. Житлового фонду, пригодного для їх життя, дуже мало. Тобто чиновникам як-то потрібно двигати очередь. Происходящую. Поэтому вот что попадается, какой-то вариант, даже пусть он полуразрушенный, они сразу пытаются подвинуть эту очередь и выдать это жилье, чтобы себя с очереди снять. Чому сиротам дали кімнати, де жити просто неможливо, дізнатися в чиновників нам так і не вдалося. Від коментарів у міській раді Дніпра відмовилася. Юлія Касян, Олена Мендалюк, Євген Куденцов. Новини телеканал Інтер. Дніпро.